Закарпатські змагання на воді цьогоріч розширюють свої горизонти. Традиційну Ужгородську регату в обласному центрі цьогоріч проведуть 7 серпня. Стартуватимуть учасники о 17-й з пляжу біля Підзамкового моста на правому березі річки Уж. Фініш перед мостом Масарика. До участі запрошуються будь-які плавальні засоби, крім моторних. Вітаються саморобні конструкції, оригінальний декор і костюми. Кількість членів екіпажу не обмежена, але до фінішу судно повинно прийти з повним складом. Цього року організатори хочуть розширити горизонти регати і провести на фініші конкурси, змагання і виступи.